Мир вам, дорога церква Ісуса Христа. Колись цар Давид в натхненні Святого Духа сказав такі слова: «Вкусіть і побачите, який благий Господь». Алілуя! Щоб знати, який плід на смак, його треба вкусити. Інакше ти не будеш знати. Щоб знати, який добрий Бог, з ним треба мати якісь відносини. До нього треба наблизитись. Сьогодні на цій землі мільйони християн, вони свідчать про одне. Всі ті, які пізнали Ісуса Христа, що Він є благий. Алілуя. Що Він є добрий. Що Він є милосердний. І Він бачить, твої руки починають опускатися, Він спішить і їх піднімає. І Він бачить, тривога йде на поміч. Бачить, хворобу вислуховує. Є недостаток хлібові, посилає. Розчарувалась людина, піднімає, бо Він благий і милосердний. Має багате серце, добре серце, яке вміщає мільярди людей. Всіх любить і посилає доброту їм. Ісус колись казав: «Уподобніться Отцю Небесному, який дощ свій посилає даже на злих». Якому треба бути доброму, щоб дощ свій посилати даже на злих? Даже ті, які ображають Його, Він їх кормить. Даже ті, які не знають Його, Він робить їм добро, бо Він дуже добрий. Хто міг би свого єдиного сина віддати на смерть із-за тих, хто плював йому в лице, хто ображав його? Хто здатний на це? Тільки Бог. Благословений. Я благословляю Господа Ісуса Христа в серці своїм, і ви Його благословіть, тому що Він є дійсно добрий. Бог послав Сина свого Ісуса, щоб спасти всі народи землі. Алілуя доброму Богові. Дорогі мої брати і сестри, ви знаєте, Господь і Бог, Він зібрав сьогодні нас для того, щоб оказати нам доброту і в тому, щоб омити і очистити нас від наших проблем і від наших гріхів. Ми в житті, як брат говорив переді мною, деколи страдаємо. Деколи в сім'ях страдання, у відносинах з дорогими людьми. Чому? Людина сама по собі, як брат говорив, є добра. Людина створена доброю Господом Богом по образу Його. Дивіться, які цікаві слова говорить Дух Святий через апостола Павла. 7 розділ до Римлян із 18 вірша. «Бо знаю, що не живе у мені». Це наслідок падіння в Едемі. Коли людина взяла оцю Адамову натуру, стала плотською, Бог її такою не робив, но вона такою стала. «Знаю, що живе у мені». «В мені, в тобі». Тобто в моєму тілі, в тій адамівській натурі, добре. Бо бажання добра є у мені, в розумі є бажання робити добро. Але щоб зробити таке, того не знаходжу. Добра, якого хочу, не роблю, а зло, якого не хочу, роблю. І якщо ж роблю те, чого не хочу, не я вже це роблю, каже Павло, але гріх, що живе у мені. Не я це роблю, каже Павло, гріх, який живе в мені. Брати і сестри, коли ми гріх допускаємо в наше життя, він це робить. Це він калічить долі. Не людина одна другій калічить долю, гріх калічить. І колись Ісус, говорячи до апостолів, звернувся до них, і він сказав такі слова: «Ви очищені через Боже Слово». Щоб не було оцього всього горя в нашому житті, Бог послав своє слово, щоб його слово очистило. А там, де людина не має влади, щоб очиститись, читаючи Боже Слово, там є сила, яку Бог дав в Ісусі Христі. Сила Його крові. Від людини треба захотіти і потягнутись до Бога і сказати: «Господь, я не хочу більше робити цього гріха». І в ньому мати потребу є сила Христової крові, яка звільняє від всякої сатанинської влади. Алілуя Ісусу Христу! Він прийшов відпустити замучених на свободу.
Це його місія, брати, відпустити замучених на свободу. Скажіть, гріх деколи вас замучує? Замучує. Він прийшов замучених відпустити на волю. Це його в тому покликання, його благодать у цьому. Нехай сьогодні Ісус тебе і мене відпустить на свободу. Звільнить від влади всякого гріха во ім'я Його святе. Алілуя. Я недавно проповідував, що в церквах є три категорії людей. Є трудяги, які працюють для Ісуса. Це благословенні люди. Є критики, трошки гірше. Є ще гірше байдужі, які нічого не хочуть робити. Сьогодні хочу сказати про четверту групу, яка навіть вже в числі байдужих не перебуває. Тема моєї сьогоднішньої проповіді – «Я в церкву більше не піду». Чому людина, віруюча, яка переживала в своєму житті любов Божу, якою Господь торкався своєю милістю, чому вона може дійти взагалі до такого падіння духовного стану, що вона каже, я, Господи, в Твою церкву більше не піду? Це вже навіть гірше, як байдужий. Людина просто відказується йти в церкву Ісуса Христа. Я так думаю, щоб людина прийняла таке рокове рішення, що я в церкву більше не піду, людина мусить щось пережити. Людина має щось важке пережити. Щось має бути настільки серйозне, щоб людину відкинуло від церкви Ісуса Христа. Звичайно, людина, яка пильнує над своїм духовним станом, вона ніколи цього не скаже. Ніколи. Щоб не сталося з людиною, які би обставини не були в твоєму житті, ти ніколи не залишиш церкву, тому що ти духовно сильний. Павло казав, хто може нас відлучити від любові Божої? Чи існує така сила, яка може це зробити? Но це духовно сильні ніколи не відійдуть. Но коли людина духовно не є сильною, коли людина дозволила собі не пильнувати над своїм внутрішнім чоловіком, дозволила дияволу робити роботу в серці, приходить такий момент, коли людина бореться ще йде через не хочу, через не можу, і наступає такий кульмінаційний момент, коли людина вже переможена лукавим, і вона каже, в церкву я більше не піду. Я пропоную сьогодні чотири причини. Чому людина може так сказати? Я думав над цією темою і розважував, що має відбутися, щоб людина так сказала, даже духовно слаба. Я зачитаю ці чотири причини, і, можливо, одну із тих чотирьох причин ви вже переживаєте. Можливо, одна із тих причин вже є для вас підставою, і, можливо, ви вже обдумували колись, що я до церкви не піду. А потім ви себе переговорювали, Дух Святий працював над вами, за вас молилися, і ви все-таки переступали через себе і йшли знову до церкви. Ну, можливо, одну із тих чотирьох причин вам вже приходилося переживати. Перше місце. Псалом 54. Це молитва розбитої людини, яка розбилася у вірі. Вислухай, Боже, молитву мою, і не зневаж благання мого. Прихилися і вислухай мене, бо я плачу від туги моєї, і тривожуся від голосу ворожого і від утисків нечестивців. Бо вони чинять мені беззаконня і у гніві ворогують проти мене. Серце моє тривожилося у мені, смертельні страхіття напали на мене. Страх і трепет прийшли на мене, і жах огорнув мене. І я сказав, хто дав би мені крила, як у голуба, я полетів би і відпочив би. Полетів би якнайдалі, став би жити в пустелі, ждучи Бога, щоб спас мене від слабкодухості, від бурі». Розбий, Господи, і роз'єднай мову їхню, бо беззаконня та ворожнечу бачу я в місті. Вдень і вночі вони обходять його по мурах його, а усередині його беззаконня та кривда, і не зникають з вулиць його насильство і зрада. Та якби це ворог ганьбив мене, я стерпів би. Або якби це ненависник мій величався наді мною, я не зважав би на нього.
Але ти, чоловіче, однодумцю мій, приятелю і друже мій, з яким ми щиро сходилися і до Дому Божого разом ходили. Каже оцей знедолений чоловік, розбитий у серці, що якщо би це вороги на мене тиснули, я би махнув на це рукою. Но це ти, каже, людина з зібрання. Людина, з якою я ходив не один рік в собрання разом молитися. Це ти, каже, тиснеш на мене. Це ти мене ненавидиш. І людина, не витримавши оцього натиску в зібранні, коли людину відверто зневажають і ненавидять її в зібранні Ісуса Христа, людина тоді не хоче йти більше в зібрання. В першій книзі царів, в другому розділі, здається, описана така подія. Був один чоловік Елкана, мав дві жінки. На той час це дозволялось – Фенанна і Анна. Елкана любив більше Анну. І я от дивлюсь по Біблії, що Господь, він завжди на стороні знедолених, обіжених. Бо написано, що в Якова також були дві жінки – Рахіль і Лія. І побачив Господь, що Рахіль любить Яків, а Лію зневажає. І що зробив Бог? Закрив утробу Рахілі, а Лії відкрив. Бог збалансував ситуацію в сім'ї. Тут відбувається щось похоже. Елкана любить Анну, серцю не прикажеш. Фенанну не любить. Фенанна, будучи якби конкуренткою, ненавидить Анну. І там далі написано. Кожного року ці дві жінки разом з своїм чоловіком приходять у Божий храм помолитися. І кожного року відбувається одна і та картина. Анна зі всього серця йде помолитись до Бога, потішитися Богові. А Фенанна її постійно удручає, постійно її кусає, постійно на неї нападає, сміється з неї постійно. В тебе нема дітей, а в мене є, брати і сестри. Людина прийшла до храму Божого помолитися, но ця друга жінка не дає їй можливості в мирі спокійно помолитися до Бога. Вона її кусає і клепає, і клепає, і давить її на мозги, і давить. І вона Анна не видержує вже тої давки. І вона одного разу в такому великому розпачі молиться до Господа. Господи, доки мене вона буде зневажати, почуй мене, дай мені дітей. Вона настільки, вона навіть вже не годна була молитися, тільки шепотіла губами своїми і каже: Ілля, Бог почув тебе, священник Ілій. Він виконає те, що ти просила в нього. І дійсно, Бог дав дитину, Самуїла, помазаника Божого, а далі ще 5 дітей, тому що віддала Самуїла Анна в жертву Богові. Принесла до храму і посвятила його Богові, і служив Самуїл пророком усіднє свого життя. Фенані не дав Самуїла, Анні дав знедоленій людині, на яку постійно натискали. Брати і сестри, щось похоже може відбуватися в церкві Ісуса Христа. Коли людина, визволена від влади сатани Ісусом Христом, приходить до церкви, куди приводить її Бог, знаходиться в церкві людина, подібна до Фенани, яка не бачить себе, не бачить свого дома, яка постійно підходить і кусається. Чого ти так робиш? Чого ти тут сіла? А в тебе совість є? А чого ти так? А чого ти сяк? І ця давка відбувається постійно. І приходить момент, коли людина просто не витримує цієї давки, і вона перестає ходити до церкви, тому що її роздавили. Но щоб її роздавили, мусить бути той, хто буде постійно давити на твої мозги. Хочу вам сказати всім. Церква – це лікарня, куди Ісус ранені душі з цього світу приводить, щоб їх полікувати. Це певна духовна лікарня. В церкві нема абсолютно здорових людей. Абсолютно святий і здоровий духовно тільки Господь Бог. Хто каже, що він без гріха робить Бога неправдомовцем? У кожного своя болячка, чи не так? Ви бачили коли-небудь на практиці, щоб в хірургію попали двоє людей? Двоє лежать на сусідніх ліжках. В одного зламана рука, в другого нога. Ви бачили на практиці це або побачите коли-небудь? Щоб той, хто має зламану руку, сказав тому, хто зламану ногу має: в тебе совість є? Ти чого сюди прийшов?
Таке буває на практиці. Кожний розуміє, що він в лікарні. Кожний розуміє, що в нього своя хвороба. Там ніхто до нікого не пхається, нікого ніхто не цікавить. У кожного, хто попадає в лікарню, тільки одна ідея і одна мета – поскоріше вилікуватися і піти звідси. Все. Є люди, які є в лікарні, ви знаєте, є категорія людей в певних лікарнях, спеціальних, спеціалізованих, де люди, бо обично, коли має людина зламану руку, вона розуміє, що вона хвора. Хто має зламану ногу, теж розуміє, що у неї зламана нога. Но є люди, які хворі, лікуються, але вони не знають, що вони хворі. Є така лікарня, де кажуть, чоловік іде і каже, я Наполеон. І лікарі кажуть, так, ти Наполеон. Розумієте, про яку я лікарню говорю? Другий каже, я цар Петро І. Кажуть, так, ти Петро І. З ними навіть не спорять. Там такі здорові медбрати, бо жінкам там тяжко працювати, щоб зв'язати цього Наполеона як треба. Оце є така категорія хворих людей, бо хтось на руки, хтось на ноги, а хтось на голову. Тільки слабий на голову не розуміє, що він хворий. Розумієте, про що я кажу? Тільки слабий на голову не знає, що він хворий. Всі решту знають. Так от Господь каже через Іоанна трошки культурніше, що якщо ми кажемо, що ми без гріха, ми робимо Бога неправдомовцем. Ми заперечуємо правду Євангелія, коли ми кажемо, а якщо ми з гріхом, то Ісус учить, чому ти бачиш колоду, скалку в оці ближнього твого, а колоди в своєму оці, не замічаєш, чого ти пхаєшся до ближнього вічно. Ти святий, ти подивись, що в тебе вдома робиться, що в твоїй сім'ї робиться, подивись, що в тебе під носом робиться, подивись, чого ти досягнув в Ісусі Христі, чи відобразився в тобі Син Божий. От на це дивися. Ти цього не бачиш, що в тебе робиться. Чого ж ти постійно, як та фенана, ідеш і чіпляєшся до всіх підряд? Чужий діти не так, чужий чоловік не так, жінка не так. Ти в себе подивися, під своїм власним носом, і ти узриш, і прозрієш, і побачиш, скільки в тебе проблем в твоєму житті. Тобі до смерті часу може не вистачить, щоб вимолити себе і своїх дітей, а не до ближнього. Оце є род Фенани, який не дає людині, яка прийшла до церкви, спокійно помолитися, тому що постійно знайдеться хтось такий дуже розумний і дуже святий, який буде ходити по п'ятах і клювати, і клювати. Це лікарня. Тут ніхто не має права нікого клювати. Це місце, де люди приходять оздоровлятися від своїх ран, які наніс їм сатана. Прийшов, сів, помолився і пішов. Оце все, що хоче від тебе Бог. І остав це, не чіпай нікого. Бог розбереться з кожним, і якщо щось і не так, Бог буде судити світ. Є один суддя, а ти хто? Людина каже, що судиш чужого раба. При своїм Богом він або стоїть, або падає. Це не твої проблеми. Це Божі проблеми, не твої. Тому, брати і сестри, якщо хтось має оцю натуру фенани, постійно лізти в чуже життя, перестань це робити. Во ім'я Господа Ісуса Христа. Бо примножить Бог біди в твоєму домі, що не вигребеш їх, якщо будеш постійно лізти до когось і когось вчити, як треба жити. В кінці кінців в кожній церкві є пастор, є братська рада, є брати, які способні розібратися. Бо, як правило, фенани – це жінки. Це жінки, які вічно всіх хочуть вчити, як правильно треба Богу служити. Навчи себе для початку, а потім побачиш. Це перша причина. Друга причина. Я її хочу прочитати. Вона написана в першій книзі царів. Другий розділ. Із 14-го вірша. З 11-го. І залишила Самуїла там перед Господом. І пішов Елкана в раму, в дім свій, а отрок залишився служити Господу при Ілії священнику. Сини Ілія були люди негідні, вони не знали Господа. І обов'язків священників стосовно до народу. Коли хтось приносив жертву, слуга священників приходив під час варіння м'яса з виделкою в руці своїй, опускав її в казан або в кастрюлю, або на сковороду, або в горщик. І що вийме виделка, то брав собі священник. Так чинили вони з усіма ізраїльтянами, які приходили туди в селом.
Навіть раніше, ніж спалювали жир, приходив слуга священничий і говорив тому, хто приносив жертву: «Дай м'яса напечене священникові, він не візьме в тебе вареного м'яса, а дай сире». І якщо хто говорив йому: «Нехай спалять раніше жир, як має бути, а потім візьми собі, скільки забажає душа твоя», то він говорив: «Ні, зараз же дай, а якщо ні, то силою візьму». І гріх цих молодих людей був дуже великий перед Господом, тому що вони відвертали від жертвоприношень Господу. Там ще пише, що вони з жінками спали при храмі, вдобавок до своїх гріхів. Но проблема цих священників, про яких Біблія каже, що вони були негідні люди, вона не скільки заключалася в їхніх особистих поступках, скільки в тому, що люди, дивлячись на це, вони просто спокушалися дуже страшно. Якщо священники устроїли такий, вибачте, безпреділ прямо в Божому домі, то люди казали, чого там іти? Там нема чого йти. Якщо священники собі це дозволяють, є же закон Мойсея, який регламентував, що священнику положено, Бог не лишив їх без м'яса. Праве плече і грудь твоя, бери і їж. Скільки треба тобі? Так ні, вони будуть їсти те, що вони хочуть. Нема указу для них. Він священник, він главний тут у церкві. Як хочу, так і ворочу. Роблю, що хочу. Но Бог є ще на небі, який маленького хлопчика Самуїла побудив і проговорив через маленького хлопчика, що я зроблю з цими священниками таке, що усі, хто почує це, зазвенить в обох вухах. І я розберуся з цим питанням, сказав Бог. Тому що я є Бог, це є мій дім, а не їхній. Вони лише найманці на роботі, але це є мій дім. Брати і сестри, суд був дуже тяжкий. І Господь сказав, свідчення того, що це Бог говорить, обидва умруть в один день, обидва померли в один день, а в придачу і священник, який не забороняв їм це робити, їхній тато, впав, зламав хребта і помер. Три покойника в один день, а в придачу почула невістка і, народжуючи, померла. Чотири покойники. Бог попереджував, суд буде тяжкий. Тому що церква, я переходжу на церкву, бо сьогодні церква є дім Божий. Церква – це не власність пресвітера. Церква – це не власність братської ради. Церкву своєю кров'ю приобрів Христос. Вона йому належить. А пресвітер тільки сотрудник на ниві Божій, якщо Бог дозволить, і не більше раб, нічого не стоящий. І я собі аналізував і думав, є друга причина, яка може людину викинути з зібрання. Це безпреділ священницький. Це коли пресвітер, як хочу, так і ворочу. Коли сам служитель починає бити людей і виганяти їх з церкви, жорстко виганяти. І, знаєте, це до мене відноситься, більше не до вас. До братів, які виходять за кафедру, проповідують, що ти говориш, з любов'ю будує. Ви знаєте, написано, Слово Боже є меч обоюдоострий, двосічний. Словом Божим так можна вдарити, що ти цю людину довго не побачиш в зібранні. Ти, вроді, такий рівнітель за правду, ти своїй дитині так говори, як за кафедри говориш людям. Я нікого не маю на увазі. Я кажу, я не бачив проповідника, який би замітив свою доньку в непристойному вигляді і казав, я нікого не маю на увазі, але жінки треба одягатися по-людськи. Проповідники так не роблять. Якщо замітили, що його дочка в числі таких людей, сьогодні в нього такої проповіді не буде. Він дочекається, коли його дочка не прийде, от тоді скаже. І каже, а я за правду. Да, може ти і за правду, друг, але ти без любові це кажеш. Ти можеш больно вдарити людину. Людину Бог привів у церкву, вона робить перші кроки. Вона ще дуже багато не розуміє. Вона не може освятитися, бо ти за 40 років ще не освятився. А як вона може за 2 тижні? І людина тільки прийшла, і її зразу попиталися зробити святою за 24 години. Ісход один. Людину просто вигнали з зібрання. Людину вигнали з зібрання, хочучи її полікувати за 24 години. Господь хай лікує. В руки його віддавати. Він є лікар, а ти тільки принеси хворого до лікаря. Ну, не лікуй сам. Наші лікарства такі, що вип'єш і отравишся. Від нас не вимагається лікувати. Від нас вимагається принести до лікаря. Лікує Христос. Алілюя, слава йому.
Тому, брати і сестри, друге, оце безпреділ тих, хто має церкву, в церкві владу. Що хочу, то роблю. Раби, нічого не стоящі. Взагалі, служитель, я це часто повторю, саме слово «служитель», воно йде від слова «слуга». Служитель – це не пан, це не начальник, це не рабовласник, це не людина, яка б'є по кафедрі і кричить, що вона хоче. Служитель в сущності своїй, в тій роботі, якій Бог оприділив, це не більше, як слуга. Христос мив ноги і казав, я вам приклад хочу показати, як це має бути. Туди має рости служитель, не командувати мити ноги. А церква має повинуватись служителю, в кожного своя задача. Третя причина, яку би я хотів прочитати. Третя і четверта – це дві крайності. Ви знаєте, дьявол, він дуже любить людину загнати в крайність. Якщо не получається в одну, то в другу. Ви замічали за собою деколи таку роботу дьявола? Коли ти хочеш зробити гріх, сатана підходить до тебе і каже, та то не тяжкий гріх. Та що там такого? Ну зробиш, подивися, скільки людей так роблять. І ти зробиш. Бог милосердний, він в Ісусі Христі все прощає. Так диявол підходить, щоб ти зробив гріх. І ти не встиг зробити гріх. Сатана раз і міняє тактику і каже, о, ти зробив такий гріх, а чого тобі ходити до церкви, як ти гріх такий зробив? Це тактика така сатанинська. Спочатку гріх оправдати, щоб ти його зробив, а коли зробиш, сказати, о, нема тобі спасіння в Бозі. Та ти грішник, чоловіче, що ти сам себе дуриш? Нащо тобі в зібранні ходити, як ти вчора напився? Це тактика сатани. Кидати в крайності. Кидати в крайності. І от тут є дві крайності, які я вам хочу прочитати. Єремія 9 розділ із 1 вірша. «О, хто дасть голові моїй воду і очам моїм джерело сліз? Я плакав би день і ніч про уражених дочки народу мого. О, хто дав би мені у пустелі пристановище подорожніх, залишив би я народ мій і пішов би від них. Бо усі вони перелюбники збіговисько віроломних. Як лук напружує язик свій для неправди, підсилюються на землі неправдою, бо переходять від одного зла до іншого, і мене не знають, говорить Господь. Стережіться кожен свого друга, і не довіряйте жодному зі своїх братів, тому що всякий брат ставить спотикання іншому, і всякий друг розносить наклепи, кожний обманює свого друга, і правди не говорять». Привчили язик свій говорити неправду, лукав'ять до втоми. Ти живеш серед підступництва, з підступництва вони зрікаються знати мене, говорить Господь. Оце такий підхід людини до церкви, чому вона деколи перестає ходити до церкви. Сатана надіває на людину чорні окуляри. Я про Єремію не кажу. Тут говориться, це Дух Святий говорив, а не Єремія. Но деколи оце положення таке, сатана підходить до людини і каже, ну що там ходити до церкви? В дні апостольські це була церква. А тепер хіба це церква? Там ж брехун на брехунові в цій церкві. Той брехун, пастор брехун, брати брехуни, чим більше проповідники, тим більше грішать. Там один гріх другий поганяє. От якби була церква апостольська, я би ходив. А в нинішню церкву нема чого ходити. Це дьявольський обман, це крайність. Всі погані, і я чув деколи таке від людей, коли приходять до церкви і кажуть, я вже тут у Тернополі всі церкви обійшов, ніде нема любові. Я колись казав, ідіть до нас, у нас є любов. Ну потім вони трошки походили і пішли. І я зрозумів, тепер коли приходять і кажуть, я обійшов всю Тернопіль і ніде не знайшов любові, я зразу кажу, у нас теж нема. У нас теж нема. Я знаю, що це чоловік, який ніде не знайде любові. Тому що диявол йому надів чорні окуляри. В нього всі віруючі погані. І з таким підходом людина, звичайно, в церкву не буде ходити. Там всі брехуни, збіговисько перелюбників. Один поганяє другого. Ти ще в тому світі не був. Ти ще не був, що там робиться. Як там ріжуть батьки дітей, а діти батьків. Чого ж ти так той світ обожнюєш? Нічого там доброго нема. Весь світ лежить у злі, світ не пізнав Бога. В премудрості Божій написано. Чого ж ти його хвалиш, цей світ? Диявол надів чорні окуляри, світ хороший, церква погана. Єстественно, що з такою вірою і з таким підходом до церкви ходити не будеш. Тому таким людям Господь так хоче сказати, ти на себе подивися. Я шукаю любові в кому?
Досягайте любові. В кому? У Васильові. Кому Бог заповів досягати любові? Де її досягати? В собі її досягай. Так яви твою любов. Не знайшов ти любові? Чудово. Покажи нам любов. Научи нас. Будь прикладом для нас. Научи, як це любити ближнього. Но ніхто нікого вчити не хоче. Всі, як губка, хочуть впитувати любов. Господь заповів любити ближнього, а не користуватись любов'ю від ближнього. Чи як вчив Ісус? Люби ближнього, як самого себе. Ти люби, а не любові шукай. Сьогодні в сім'ях проблеми, тому що всі хочуть, щоб їх любили. Ти люби, і будеш любимий. Мене не люблять. Мене не люблять. Що за підхід егоїстичний? Не Христів. Мене не люблять. Написано, так Бог полюбив світ. Він не чекав любові людей, бо він знав, що люди порочні і зіпсовані. Він сам явив любов. Як ти вже такий святий, що для тебе церква одні перелюбники, то яви любов, як Христос. Він любов'ю своєю спас світ. Це одна крайність. І друга крайність протилежна. Якщо одна гласить, що всі погані, то друге гласить, звичайно, протилежне. Плач Єремії, 3 розділ з 1 верша. Я чоловік, який зазнав горя від жезла гніву його. Він повів мене і увів у темряву, а не у світло. Так, він повернув на мене і весь день повертає руку свою. Виснажив плоть мою і шкіру мою, розтрощив кістки мої, огородив мене і обклав гіркотою і тяготою, посадив мене у темне місце, як давно померлих, оточив мене стіною, щоб я не вийшов, обтяжив кайдани мої. І коли я волав і взивав, затримував молитву мою, камінням перегородив дороги мої, виправив стежки мої. Він став для мене ніби ведмідь у засідці, ніби лев у потаємному місці, викривив путі мої і розтерзав мене, перетворив мене на ніщо. Натягнув лук свій і поставив мене ніби ціллю для стріл, послав у нирки мої стріли із сагайдака свого. Я став посміховищем для всього народу мого, вседенною піснею їх. Він переситив мене гіркотою, напоїв мене полином, розтрощив камінням зуби мої, покрив мене попелом і відійшов мир від душі моєї. Я забув про благоденство і сказав я, загинула сила моя і надія моя на Господа. Оце чоловік описує пережити. Бог каже, ніби в мене стріляє, ніби мене ворогом собі зробив, розтрощив мене, вбив мене, поразив мене. Я втратив всяку віру і каже, все, мені кінець. Ну чого мені йти ще до Бога, як мені кінець? Я впав, я виснажився, мене роздавив Господь, чого мені йти до церкви? Є в плачі у пророка Єремії, є такі чудові слова, де Господь каже всім впавшим, хіба впавши, не встають, і відвернувшись від дороги, не повертаються. Чому же ти, каже народ мій, пішов, нема кінця днів, і не хочеш піти назад? Чому не хочеш повернутися? І таку Господь притчу вжив, що якщо би чоловік по умовах закону Мойсея написав розвідного листа своїй дружині, і відпустив би її, і вона би вийшла заміж за другого, то по закону вона вже не може ніколи повернутися до першого. Закон унеможливлює це. І Господь каже, ти впав. Я написав тобі розводового листа, ти пішов від мене. Однако кажу тобі, повертайся, бо я Господь Бог твій. Алілуя. Хіба упавши не встають, і совратившись з дороги, не повертаються. Дорогі мої брати і сестри, як би не впала людина, і як би не казав диявол, нема йому спасіння в Бозі. Це не більше, як диявол. Я часто привожу приклад Манасію, царя Іудейського. Стільки зла, як зробив цей чоловік, і я не знаю, хто зробив. Біблія каже, потопив Єрусалим у невинній крові. Увів ідолопоклонство, з чим боролись його батьки, він це все вернув назад. Зло, зло і зло робив. І послав Бог на нього ворогів, і закували його в кайдани, і відвели його в поганську країну. І там, будучи в поганській країні, в кайданах, смирився Манасія, заплакав і возмолився до Господа, і був повернутий в землю свою. Алілуя. Тому що Бог є благий
і милосердний. Як би ти далеко не впав, Бог тебе підніме. Каже Ісая, подивися на глибину рва, із якого ти витягнутий. Не говори, що нема сили у Бога витягнути тебе звідси. Ти випив, ти закурив, ти розбився, ти розчарувався. Що би ти не зробив, Бог може наказати. Бог може, можеш заплатити за те, що зробив. Но написано, строго взискав із мене Господь, но смерті мене не предав. Алілуя. Строго взискав, но смерті не предав. Дав спасіння. З Давида Бог строго взискав, но не відкинув, а душу його спас. Алілуя нашому Богові. Підвожу підсумок. Брати і сестри, чотири причини. Коли в церкві є людина, яка кусає, дай нам Бог не бути тою людиною, заспокоїтися. Коли служителі б'ють людей, не цінять тих, кого привела Божа рука. Коли людина бачив всю церкву в чорних окулярах, або своє майбутнє бачив в чорних окулярах. Оце є такі причини, можливо, є інші. Ці Бог положив на серце говорити, я їх говорив. Ми зараз будемо молитись до Господа. По-перше, щоб ми були тими людьми, які лікують рани, а які не наносять рани, а лікують. Щоб ми любили людей і помагали їм духовно рости, розуміючи, що ми всі в лікарні. Щоб ми не відносилися пренебрежительно до Церкви Христової, щоб ми не зневажали тих, за кого помер Христос. Тому що зневажаючи церкву, церква є тіло Христа, зневажаючи церкву, ти зневажаєш Господа. І щоб ми не казали самі собі в падінні своєму, нема мені болі спасіння в Бозі. Я вже не ходжу 3 роки в зібрання, впав. Хто мене простить? Людина може і ні. Но є Бог, який послав свого Сина Ісуса Христа, щоб простити твої гріхи, підняти тебе, спасти тебе. Блудний син тільки нам урок. Зі свинями був, робив неправильно, все потратив, що батько дав йому на дорогу. Но коли повернувся назад, батько вийшов на зустріч і сказав, цей син був мертвий і ожив, пропадав і не йшовся. Алілуя. Слава Богові. Склонимо коліна і будемо молитися.